пана Зеленського сьогодні. Ось таке відео зранку з'явилося, наробило шуму і галасу і в соціальних мережах. Наскільки взагалі законно проводити оте всеукраїнське опитування, про яке він говорив, і який смисловий, яку навантаження воно буде мати взагалі? Ну, я думаю, що правову оцінку цьому кроку повинні давати юристи. Я не є юристом, і я не готовий давати правову оцінку. Ну, і наскільки я розумію, я не думаю, що це є протизаконним. Тобто, наскільки правові підстави достатніми, ну, знову ж таки, це питання не до мене. Що стосується наслідків цього опитання, ну, мені здається, що чітко все врегульовано. Вони не будуть мати будь-яких безпосередніх наслідків. Тоді це піар чи демократія? Про що говорить? Ну, по-перше, піар і демократія одна одного не виключають. Тобто, це може бути і піаром, і демократією. Ну, тут я погоджуюся, до речі, із Тимошенко, яка сказала, що ну, не займатися дурнею, схвалювати закон там про референдум, і тоді виносити якісь питання на референдум, і розглядаючи після розгляду на референдумі, вже імплементуйте волю народу безпосередньо вже в життя. Ну, натомість просто граєтеся в ці соціологічні опитування. Але треба розуміти, що все-таки референдум – це одна форма, а це просто вивчення громадської думки. Причому я би не став говорити так, що це Зеленський робить для себе, тому що результатами вивчення цієї громадської думки можуть скористатися всі політичні сили. Вона ж не буде закрита, вона буде оприлюднена, відповідно. Так, ну, можливо, знаємо, чи буде вона оприлюднена? Ні, вона буде оприлюднена. Ні, ну слухайте, якщо вона ще буде закрита, і ми не будемо знати взагалі питання, ну слухайте, це вже парад абсурда, да? А кому продукувати абсурд, тут є, і без мене. Тому давайте тверезо говорити, що питання мені не зрозуміло. Один, чому ми не знаємо, які питання будуть обговорюватися. Тобто, ну, хотілося, щоб заздалегідь, да, про це дізнатися. Ну, і друге, мені просто не хотілося, щоб за результатами, ну, відповідей, ну, щоб це було використано в подальшому для легітимізації, ну, тих чи інших кроків. А те, що само по собі вивчення громадської думки відбувається, ну, в тому лише позитив, і я навпаки схильний, ну, схвально ставитися. Чому тоді такий шквал критики з приводу цього відео, яке сьогодні, ну, тому що вибори. Ну, тому що кожна політична сила намагається позиціонувати себе щодо будь-якого питання для того, щоб досягнути певних електоральних наслідків. І в даному випадку, тобто, нічого загрозливого і того нічого немає. Поганого в самій ідеї я особисто не бачу. Можна сперечатися в приводу того, наскільки вона має достатньо правові підстави, раз, і як, і хто може скористатися її результатами, два. Але сам по собі ідея прекрасна. Дякую. Тарас Ячеславич, для вас теж 2 хвилини. Прошу, запитання всі ті самі.